команда «Будівельник» і взагалі перша українська команда, яка грала в Євролізі. І грала відразу, як кажуть росіяни, з міста в кар'єр, в такій дуже шаленій групі. З ЦСКА, з Барселоною, з Фенером, з Партизаном. Тобто навіть дві команди з нашої групи потрапили до фіналу чотирьох. А стосовно фіналу чотирьох, мої прогнози, думаю, десь 70-30, що буде фінал Барса-Макабі. Просто зараз ЦСКА, моя суб'єктивна думка, що вони не виглядають так, як команда дійсно, котра може щось зробити в фіналі чотирьох. Тобто, навіть незважаючи на ті дві поразки у лізі ВТБ від Локомотива Краснодарського, все ж таки їм дуже важко. Коли вони перші гри вигравали 22, спустили, ну і другі так само їх рознесли. А чому, наприклад, Макабі замість них? У них, в принципі, такий NBA Summer League, тобто в них дуже багато шоколадних зайців бігає, ну так мовити, не в образу нікому. Непоганого рівня, в принципі, за рахунок, можна так сказати, навіть десь непередбачуваності. Ну, тобто непередбачувано, непередбачування. От. А Барселона Реал, ну, для кого не секрет, що іспанський чемпіонат найсильніший зараз. І Реал взагалі довів цього сезону. Вони з шаленим успіхом, з шаленим результатом виступають в чемпіонаті Іспанії. Ну, тобто 70-30, чому так, я думаю, що якщо так образно, так, поверхньо, то переможець пари Барселона-Реал півфіналу буде переможцем Євролізі.